досі змії та павуки смертельно лякають. Інші ж спеціально заводять їх вдома в якості домашніх улюбленців. Щоб дізнатись більше про екзотичних тварин та птахів, ми залітали на виставку «Tropic Pets». Мадагаскарські тергани – це чудова комаха для боротьби з фобіями для дорослих. Для нашої ментальності властива думка, що комахи – це щось страшне, жахливе, ми навчаємо цьому дітей. Але насправді вони досить безпечні. Наприклад, мадагаскарського таргана можна утримувати вдома як домашнього улюбленця. Він абсолютно інтерактивний, немає зубів його особливість. А ще комахи – це джерело білка. І в нас сьогодні є печиво, виготовлене з цвіркунової муки, яке можна скуштувати. Це чудова альтернатива м'ясу. Великі тараканчики, а це маленькі тараканчики, він поїде. Люди реагують, от коли бачать змію перший раз? Спочатку вони шугаються, деякі навіть підпригують на місці, починають потихеньку тікати. Але потім, хто осмілиться, то буває спочатку, що можна, питають, чи можна погладити. Для початку гладять хвостик, потім далі йдуть, далі по туловищу. І потім вже, якщо вже осмілиться взагалі, дивиться, що змія мирна, гладенька і на дотик дуже-дуже приємна, то вони, ой, дайте сфотографуватися, дайте потримати. Гекконы, например, совершенно легкие в содержании, такие как эублефары, бананоеды. Их может завести даже ребенок. Они не агрессивные, за ними легко ухаживать. А есть рептилии и посерьезнее, например, там игуан. Ему нужно много места, красивый большой террариум, долго времени приручать. Павуки, плазуни та змії – це хижаки. Харчуються вони живими істотами, наприклад, комахами або мишами. Психологически перебороть себя и дать крыску, змее или сверчка, там, геккону, кому-то это может не нравиться. Есть, например, замечательные корма, которые можно там разводить для гекконов, если кто-то боится. Абсолютно всі павуки отруєні. Немає неотруєних видів. Всі наші отруєні тварини, вони не становлять небезпеки для людини. Навіть якщо вони прокусують, їх доза і токсичність отрути, вона дуже низька. І для дорослої людини не завдасть більшої шкоди, ніж, наприклад, укус бджоли або оси. Окрему залу виставки займали екзотичні птахи. Тут були як відомі багатьом із нас хвилясті папушки, так і більш рідкісні птахи – амадіни, астрільти, різноманітні кольорові декоративні канарки. Це канарейки, це декоративні канарейки, ну в даному випадку чубата просто канарейка. І це вже якась там особливість, в відлічі від простої жовтої канарейки. Що стосується канареек, вони неприхотливі. Ну, це птиця декоративна. Це не ручна птиця, к сожалению, просто я з нею общаюсь давно, тому я можу. Її не потрібно тискати, в ручках часто тримати. Вот. Ну, можна приручити, і прилітати і на ручку, і на плечик. Ну, такі крошечки. Прямо так писаємося. Эксперт розповіла, що навчити розмовляти можна багатьох птахів. Любого волнистого попугая научите, коліта прекрасно повторяет и звуки, и какие-то жесты даже. Конечно, желательно брать молоденького, при том даже самки разговаривают, что удивительно, да, повторяют. Почему вообще попугай повторяет звук вот волнистый? Потому что они в природе, самцы произносят именно те звуковые вариации, которые одна из самок реагирует. Для пары это вот контакт на всю жизнь. И поэтому они для того, чтобы контактировать с хозяином, они учаться повторяти якісь звуки. Отож, якщо ви вирішили внести різноманітність у своє життя та завести собі незвичайну екзотичну пташку, тварину або комаху, не забувайте, що більшість із них потребують особливого догляду та вашої уваги.